Друзі, слава Україні! Слава Збройним силам України і смерть смердючим російським окупантам. Ми раді вас бачити і сподіваюся, що ви нас теж раді бачити. В чаті принаймні коментарі, що ну нарешті стрім Дрозди і Зазуляк є в ефірі. Ну, справді, я був у короткій відпустці і ми пропустили декілька ефірів. Повертаємось і повертаємось ми в день, коли справді є новини, які варто обговорити. Взагалі епохальна новина буквально щойно з'явилася, заголовки її вже у всіх медіа. Макрон після тримісячної перерви зателефонував Путіну. Ми так вже хвилювалися, що або втратив здатність говорити Еммануель Макрон, або в нього там телефон Путіна він загубив, чи не поповнив рахунок, чи інші якісь є технічні складні причини, щоб не телефонувати до Кремля. Але сьогодні, очевидно, була причина, вагома причина цей номер Кремля набрати із Парижа, із Єлисейського палацу, чи звідки там, і все-таки поговорити із бункерним дідом, з бункерним маніяком. І, власне, поки що ми маємо розшифровку, чи коротку, навіть не розшифровку, а коротку таку інформацію про цю розмову лише від Кремля, лише від російського Інтерфаксу, на який поки що посилаються і українські видання. Французька сторона, наскільки от немає поки що повідомлень з цього приводу, тобто, може, трохи згодом з'являться правильні слова, щоб описати цю розмову. Але вже відомо те, що говорили про ситуацію навколо Запорізької атомної електростанції. І очевидно, що загроза аварій, вибухів, терактів там турбує весь світ зараз. І я от дивився, наприклад, сюжет на CNN, буквально от вчора він вийшов, там взагалі студію присвятили цій темі, ведучого от на тлі на екрані писало «Новий Чорнобиль», цілий сюжет. Так, прямо в передчутті весь світ того, що відбудеться. Ну, відповідно, там описували ситуацію на місці, в Запоріжжя відправили кореспондента і намагалися американській аудиторії розповісти, що ж відбувається, тому що дійсно питання, от можливість взагалі якоїсь аварії ядерного характеру, якогось вибуху чи диверсії там в Енергодарі, вона хвилює всіх, але ніхто нічого з цим зробити не може. Ми бачимо, що увага є, є якась суєта навколо цього. Є дзвінки Макрона сьогодні, є вчора приїзд Гутєріша до України, і він обіцяє відправити туди місію МАГАТЕ, але досі не ясно, як ця місія туди доїде, чи доїде взагалі. І от навколо всього цього багато шуму, і намагаються, власне кажучи, якось відвернути можливі авантюрні якісь дії, чи просто, просто терористичні дії Росії там в Енергодарі, щоб не сталося найгіршого. Друзі, нас більше 200 в ефірі вже на старті, і я попросив би всіх нас поставити лайки, вподобайки нашому відео. Таких от значків під відео вже є близько 60, хочеться, щоб їх було більше, тому що це працює на YouTube. YouTube просуває наші відео таким чином більшій аудиторії, нас стає більше, це важливо і для нашого контенту і для нашого з вами спілкування. Я ж прошу вас писати свої питання, свої думки з приводу тих тем, які ми сьогодні заявили, у чат, тому що найважливіше, нагадую, хто раптом вже забув, бо ми давно не бачились, найголовніше – це наше з вами спілкування і наш діалог, який для мене є особисто найціннішим в цих стрімах, які ми проводимо. Тож, у нас сьогодні загалом три теми – це що буде відбуватися на ЗАЕС, ми тут так гостро сформулювали, чи підірвуть росіяни ЗАЕС. Будемо говорити взагалі, є ж коментарі вже фахівців, експертів, що там може відбутися за найгірших сценаріїв і що є малоймовірним. Крім того, обговоримо ті нові вибухи в Криму, які відбулися на території аеродрому Бельбек або біля нього. Військовий аеродром, дуже важливий зараз для окупанта, для Росії. І, відповідно, в Керчі також були зафіксовані вибухи, нібито постріли з ППО, тобто запуски ракет протиповітряної оборони. Поки що немає жодних повідомлень, що там міст постраждав, але те, що в Керчі вже щось вибухає, це дуже важливо, символічно і має психологічний ефект, очевидно, на окупанта. І поговоримо також про просто таку жахливу тему, до якої, очевидно, будуть її підігрівати цю історію і, можливо, втілювати навіть наступного тижня росіяни. Це судилище над азовцями нашими в Маріуполі.
Маріуполі зварюють ці страшні клітки, їх там вже фотографії з'явили з цього всього. І от, власне кажучи, для чого це? От ми, власне, можемо зараз навіть показати ці клітки. Минулого тижня, здається, Маріупольська міська рада опублікувала ці фотографії, от як привезли вони так до Маріуполя, і нібито зараз якраз їх там облаштовують для того, щоб зробити таке судилище 24 серпня на День Незалежності України, і власне символічно, так, і нібито хочуть запустити туди ракету, а потім звинуватити у цьому ЗСУ. Тобто абсолютно типова історія, як вони це роблять. Це жахливо. Це з'являється просто якийсь неймовірно звірячий сценарій того, як можуть далі росіяни цю тему з військовополоненими використовувати в інформаційній війні, тому і про це сьогодні поговоримо. Що ж, отож, про дзвінок Макрона коротко розкажу, що пишуть наші інформаційні агентства, але в них джерело одне – це російське джерело, тому робимо поправку на вітер, так би мовити. Отже, Інтерфакс російський написав, що відбулася ця розмова. Нагадую, 3 місяці не говорили, не спілкувалися після того, як Макрон зрозумів, що ні на що він не впливає, що Путін просто його розігрує в цій своїй грі проти Заходу, обдурює його постійно, то ці дзвінки припинилися. Макрон зайнявся своїми виборами виключно і зрозумів, що його безглузді і безрезультативні дзвінки до безпомічні дзвінки до Москви, до Росії, вони грають йому в мінус абсолютно і не додають йому підтримки виборця, бо коли ти постійно там під ногами плутаєшся, але нічого не вирішуєш, то який же ти політик і лідер. Зрештою, вибори він виграв, і ось тепер, напевно, настав такий момент, коли краще було подзвонити, ніж промовчати, краще було нагадати, що не варто ніяких рухів на Запорізькій АЕС в Енергодарі робити, треба стриматися, треба запобігти ядерній загрозі. Зрештою, хто його знає, ми ж розуміємо, що воно то виглядає як можливий блеф росіян, як можливість знову підняти градус і істерику в світі і змусити себе боятися, але оскільки це кінчена абсолютно недодержава і там абсолютно всі вже поплавили з головою навколо Путіна, то може бути будь-що. Може бути чистий блеф, а можуть бути і частково якісь провокації. Взагалі, яка аналітика є навколо Запорізької АЕС? Що пишуть? Які є версії? До чого можуть датися росіяни? Які наслідки це може за собою спричинити? Нагадаємо, напевно, спершу, що загалом російські військові про сам Енергодар, так? Вони його окупували ще 4 березня, захопили, але тоді, ми пам'ятаємо всі ці фотографії, відео, був надзвичайно великий спротив місцевих, вони виходили постійно на протест. І це запам'ятав весь світ, власне, цим Енергодар. І от чим ще відомий зараз Енергодар? Саме тим, що саме з нього останнім часом росіяни дуже активно обстрілюють Нікополь, який, власне, на правому березі Куховського водосховища. І, наприклад, за останніми там тижнями, наскільки я пам'ятаю, там було, здається, в один день могло прилетіти 40 ракет, ще в якийсь один 60 ракет, тобто там просто зносять все, абсолютно зрівнюють із землею. Ну і, власне, поблизу Енергодара на березі Куховського водосховища розташована найбільша у Європі атомна станція Запорізька АЕС. Тобто цього вже достатньо зрозуміти, наскільки величезні масштаби катастрофи можуть бути, оскільки вона найбільша у Європі. І, скажімо так, останні дні ситуація вже вкрай напружена, тому що росіяни обстрілюють буквально щодня, так, цю станцію. Макрону сьогодні сказав, що це українці обстрілюють, сказав, що ризик, власне, аварійної ситуації, масштабної катастрофи, він от спричинений систематичними обстрілами українськими військовими. Тобто це та легенда, яку Росія намагається впарити постійно світові. Тут насправді дуже важливий момент, тому що, наприклад, вчора так зване їхнє задрипане Міноборони опублікувало пост, де заявило про те, що ЗСУ готують 19 серпня, тобто сьогодні, провокацію на Запорізькій власне АЕС. І такий цікавий момент, коли Міноборони Росії щось опублікує про те, що там ЗСУ має обстріляти якийсь населений пункт, влучити в якусь базу, ще щось, постійно росіяни використовують такий метод, і наступного дня чи там через 2 дні вони ж самі обстрілюють, звичайно, ніхто інший, як росіяни, не обстрілюють ці об'єкти. І тобто вчора, коли опублікували, скажімо так, оцю інформацію, всі, знаєте, скажу вам чесно, журналісти між собою так піднапряглися і навіть подумали, а чи давати нам цю думку?
провину чи ні? Тобто, чи це наскільки це ваш неадекватна позиція? Тобто, так, наскільки просто дно кожен раз все більше пробито, і насправді це такий трохи шок. Ну, якби це був там умовний якийсь там Гіркін чи Басурін, можна би було, можливо, і проігнорувати. Так, звичайно. Але це міністерство, якби там ми не ставилися до орків і до росіян, до їхніх державних органів. Тут це ніби офіційний державний позиція. Урядовий орган каже, що от буде такий обстріл. Ми тут, звичайно, це маємо прочитати правильно, що самі ж росіяни обстріляють ці станції, щоб створити чергову провокацію. Вони вже не раз це робили, зрештою обстрілювали станцію з різноманітними наслідками. І загалом, ну, їхня тактика. Ми бачимо по подіях в Оленівці, коли просто накрили, не знаю, там кажуть, що гранатометами цим джмелями, шмелями обстріляли чи підірвали зсередини барак з військовополоненими, сказали, що це хаймарсами українці обстріляли. І тут, я впевнений, була б та сама версія, що хаймарсами обстріляли станцію. Найбільше зло, і тому... Але найгірше те, що згодом після всіх наших побоювань абсолютно ГУР опублікувало докази того, що Росія і справді готує провокацію. Зокрема, вони написали, наші розвідники, що вони з'ясували, що ліцензованому персоналу, власне, який виконує свої функції там на місці, так, наказали залишатися вдома сьогодні. На території станції допускатимуть невелику частину оперативного персоналу. І, власне, за інформацією розвідку, працівники Росатому, яких окупанти завезли в Енергодар, не прийшли 18 серпня на вечірнє зібрання керівництва. І, відповідно, наразі вони залишили територію атомної станції, і сьогодні вже ці ж самі всі дані підтвердив Американський інститут вивчення війни, який теж говорить про те, що росіяни дуже активно зараз творять інформаційну бульбашку для того, аби потім звинуватити ЗСУ в якихось провокаціях, хоча насправді, враховуючи всю кількість зброї, яка зараз стоїть там біля різних, я так розумію, чи реакторів, чи так, це просто смішно, тому що там конкретно зброя направлена для того, щоб весь світ залякати. От, знаєте, от ми тут є, от ми зараз за одну секунду вирішимо і то зруйнуємо повністю все, закінчимо війну не тільки в Україні, але і півсвіту рознесемо. Тому от на максимально насправді напряжена ситуація, і сьогодні вранці вже мешканці Енергодару почали повідомляти про те, що російська військова техніка чомусь виїжджає з міста, і що саме відбувається і куди прямують окупанти, наразі невідомо, але, як кажуть місцеві, вони нібито роз'їхалися по сусідніх селах. І хоча офіційного підтвердження на цей момент зараз ніякого немає. Тобто це те, що там бачили, напевно, на місці місцеві мешканці, жителі Енергодару. Ну, ми не розуміємо, чи це вся військова техніка, чи яка її частина виїхала. Ну, і те, що вони перебувають в сусідніх селах, не врятує від їх від потенційної там ядерної загрози. Якщо, наприклад, сховище ядерних відходів буде обстріляно і там якийсь витік відбудеться, або, не дай Боже, що станеться з реактором, то ясно, що там буде колосальна проблема. Колосальна територія буде накрита цією хмарою радіаційною, і виїхати в сусідні села не допоможе абсолютно нікому. От, але це можуть бути, власне, такі от маневри для того, щоб створити от видимість. Нас там немає на території АЕС. Ми от чекали, що українці обстріляють, і бачите, українці обстріляли. Тобто це фактично може бути частиною такого плану. Оленка Мамаєва в чаті запитує про Скабєєву і реакцію на супутник, який придбав фонд «Притула». Ми це питання запам'ятаємо і до нього обов'язково повернемося. Трохи детальніше, звичайно, про цю тему поговоримо, бо всі останніми днями тільки про цей супутник і говорять. І соцмережі теж розірвало з того приводу. От, тому дякую за питання, ми обов'язково його запам'ятаємо і повернемось до нього. Добрий вечір глядачці, напевно, чи глядачеві під ніком «Щастя є». І нас більше тисячі, друзі, 1200 зараз є в ефірі. Всіх, хто приєднався щойно, буквально запрошую поставити вподобайки, лайки нашому відео, тому що їх поки що значно менше, ніж глядачів. Хочеться, щоб ця пропорція, вона трохи змінилася, і щоб нас було ще більше в ефірі, наперед вдячний. Тож ми бачимо, що поїхала техніка російська звідти. Так. Напередодні ніби забралися звідти представники Росатому. Працівники загалом, які працюють і там. І скоротили кількість персоналу, залишили тільки якусь там оперативну команду для обслуговування, власне, всіх процесів, але більшу частину технічного персоналу звідти відпустили сьогодні раптом на вихідний день і влаштували. І це, звичайно, все підсилило якісь підозри
підозри, що там щось готується. Окрім того, з'явилося відео в мережах зсередини станції, з одного з приміщень, це приблизно півтора десятка метрів від реактора, де 5 вантажівок військових російських стоїть прямо в приміщенні, в одному з приміщень станції. І одна з цих вантажівок літерою Z позначена, і ще одне підтвердження того, що важка техніка росіян там присутня, і з території станції вони ці обстріли здійснюють. З того, що я там дивився, наприклад, на західних каналах, на тому ж CNN, там немає сумніву в репортерів, ведучих в тому, що Росія використовує територію станції для обстрілів Нікополя, там інших міст українських, оскільки це для них безпечна територія, їх там у відповідь не накриють. Тобто, фактично, західні медіа не ведуться абсолютно на цей російський вкид щодо того, що це українці обстрілюють Запорізьку АЕС. Це ніхто не вірить з нормальних людей. Ясно, що цю історію, швидше за все, намагаються просувати Соловйов, Скабєєва там і інші для внутрішнього використання на російську аудиторію. От і, чесно кажучи, якщо там, наприклад, якась аварія відбудеться, то ясно, що будуть списувати це на українців. Бо хмару може, як ми знаємо, задути і в бік Росії, і там може відбутися так само масова евакуація із регіонів, чи то Кубані, чи то прикордонних регіонів з Україною. Хоча росіянам настільки по барабану на своїх людей, що можуть і просто замовчати тему, сказати, що вітер насправді в інший бік дув і ніякої загрози немає. До речі, стосовно власне наслідків, що буде, якщо росіяни таки підірвуть ЗАЕС. Ще, напевно, минулого тижня, та насправді від початку, відколи вони туди заперлися, почали експерти, різні аналітики оцінювати, що, як воно взагалі може виглядати і що може трапитися. Тобто, чи чекати нам Чорнобиля 2.0, чи це буде щось простіше, складніше, якою взагалі може бути ситуація. Ну і, власне, про наслідки ще минулого тижня розповіли потенційні наслідки у Державній агенції з управління зони відчуження, тобто це люди, до яких можна дослухатися, так? І от що вони розповідають потенційно, що трапиться, якщо все ж таки окупанти наважаться і влучать в якийсь один з реакторів або щось типу того. Ну, перш за все, оскільки електростанція може постраждати не лише Україна, а загалом площа потенційної зони відчуження становитиме до 30 тисяч кілометрів квадратних. Щоб ви розуміли, наскільки це велика площа, тобто це в 10 разів більше, ніж те, що у нас було з Чорнобилем. Тобто, от наскільки це масштабніше? Там 6 атомних енергоблоків, кожен з них потужністю по мільйону кіловат кожен, але це от відносно нова станція, іншого типу, ніж Чорнобильська, там реактори. Станцію почали будувати в 81-му році, закінчили, ввели в експлуатацію в 84-му, тобто їй 37 років. Насправді суперпотужна і велика, найбільша в Європі, це правда. Але за технічними безпековими характеристиками ми нагадаємо, що там оця будівля енергоблоку, де реактор розміщений, вона нібито витримує пряме влучання авіалайнера, який от просто падає. Тобто, якщо ми собі уявимо теракт 11 вересня, от світовий торговий центр в Нью-Йорку, який протаранили Боїнги, то ніби удар, ну, приблизно такого лайнера мав би цей енергоблок витримати. Але це в теорії. Ніхто, звичайно, таких випробувань не проводив. Крім того, ми не знаємо там, в який спосіб росіяни збираються, чи мають плани, зловісні такі сатанинські плани, цей реактор пошкодити. Його можна спробувати пошкодити, наприклад, порушивши технологічні процеси в реакторі. Ну, є різні оцінки експертів, взагалом кажуть, що це, ну, мало ймовірно, що до такого вдадуться, це треба залучити персонал станції, примусити їх до таких дій свідомо, очевидно, всі будуть розуміти, що відбувається свідомий теракт, підрив реактора зсередини, ну і ніхто втекти не встигне звідти, коли це відбудеться. Ну, власне, продовжуючи тему, що може ще трапитися, тобто яка буде ситуація, якщо, не дай Боже, таки вони на це наважаться. Наприклад, Запорізька область, як така, буде взагалі втрачена для проживання і ведення, звісно, сільського господарства. Потенційне забруднення території – це є 2 мільйони квадратних кілометрів. І що це за цифра? Це як 3 України. От це така от територія може бути потенційно забруднена. Звісно, що куди і який це буде... Це лише якщо один реактор бабахне? Тут вони не вказують. Я сподіваюся, що це якщо 3 реактори. Підірвати всю станцію. Це звісно, дуже
Так, багатообіцяюче. Але, власне, наприклад, від вітру залежить, куди може посунутися ця хмара. Так? Тобто це може бути як і, звісно, Україна, так і Росія та сама, так це може бути Білорусь, але так і це може бути Європа. Тобто залежить від погоди, по суті, куди найбільше може розповсюдитися публікували ця хмара. Публікували навіть таку, як кажуть, розу вітрів, чи як карту вітрів, ага, куди може цю хмару занести. І якщо відбудеться от в найближчі дні, там сьогодні якась, не дай Боже, аварія, там то катастрофа, то понесе насправді у західному напрямку цю хмару Білорусь, захід України, Польщу може зачепити і навіть на Балкани може її задути цю хмару і радіаційні осад. Ми пам'ятаємо, коли це в Чорнобилі відбулося, в Прип'яті на Чорнобильській електростанції, атомній електростанції, то на північ цю хмару понесло, тому значна частина Білорусі постраждала. Найбільша пляма забруднень вона на території Білорусі, не в Україні була. І також навіть Фінляндія, Швеція, туди скандинавські країни, так само там було зафіксовано значне перевищення радіонуклідного забруднення. І ось тоді так погода працювала, так не на Москву, на жаль, понесла цю хмару, а трохи лівіше, трохи на захід. І зараз прогнози такі. Погоди в метеорологів, що ніби на захід може цю хмару віднести, але ми віримо і сподіваємося, що сьогодні нічого подібного і схожого на ядерну катастрофу там не відбудеться, що це лише шантаж і блеф з боку Путіна. Ну і що Макрон заспокоїв, все-таки подзвонив, сказав, все Володя, не треба, він все вирішив. Не підривай. Оце він чекав 3 місяці і оце ви. Слухайте, тільки завершу, що все ж таки, тому що те, що говорять аналітики, воно насправді трохи таке страшне, знаєте, тому що, наприклад, кількість ліквідаторів, яку можуть залучити для якоїсь потенційної катастрофи, це є від 1 мільйона осіб. Загиблих навіть не читаю, їх дуже багато може бути. А, наприклад, кількість евакуйованих або тих людей, які відселять, це теж від 2 мільйонів людей. І що найгірше, одне з найгірших, це те, що річка Дніпро може бути забруднена на десятки років і може бути абсолютно більше непридатна. Так, тобто... Звідки в Крим будуть качати воду? Це теж питання. Ну, тобто, насправді, сценарій настільки може бути апокаліптичним, що не віриться, що Росія, що Путін можуть вдатися до чогось подібного. Тут справді один з наших глядачів, Андрій Мір, його нік, пише, можливі погані сценарії. Перше, ненавмисне попадання в критичний елемент електростанції, і тут наслідки непрогнозовані. Ну, якщо ви говорите, наприклад, про електромережі, то вони вже були обірвані і зупиняли так один з енергоблоків в аварійному порядку. Не знаю, які ще ви критичні елементи маєте на увазі. Друге, безвихідне становище росіян із відступом можуть підірвати сховище відпрацьованого палива. Ну, цей сценарій так само озвучували, обговорювали, що саме от сховище відходів ядерних там палива, вони можуть бути такою ціллю для відносно невеликої організації такого теракту. Тобто наслідки тоді будуть значно менші, лише Енергодар накриє там навколишні села радіонуклідною хмарою, але це теж катастрофа, це теж біда. В будь-якому випадку. І в будь-якому разі, так? І яка відволіче наш і світ від нашого наступу. Я не впевнений, що така локальна катастрофа ядерна в теракт російський, будемо називати своїми іменами речі, в Енергодарі прямо відволіче наші збройні сили від ударів, від наступу, але те, що це буде ще один такий козир шантажу Путіна використаний, спалений, це точно. Тобто тут ще раз світ обернеться і подивиться, наскільки це божевільний кінчений маніяк сидить в Кремлі. Продати їм, знову ж таки, іншу версію, переконати світ, що це випадкові, що це українці зробили неможливо. Видно всі переміщення техніки, прильоти супутників, зараз це все відстежується. Так само, як з Боїнгом, їм не вдалося світ переконати, що це не вони. І правда, зрештою, вона вийшла на поверхню, всі розуміють, хто відповідальний. Так само, як з Бучею, так само, як з Маріуполем, з іншими їхніми злочинами. Тут так само не вдасться нікого обдурити.
Але ну, Путін не був би собою, і росіяни не були б теж росіянами, якби вони не намагалися далі до кінця цей сценарій розгойдувати, розкачувати. Хтось тут нас опитує, Лара Штерн, этот разговор чистые спекуляции, вопрос в том, почему Украина не требовала и не требовала санкций против Росатома. Вы ж неправду зараз пишете, абсолютно. Украина вимагає санкцій проти Росатому, і президент Зеленський неодноразово їх вимагав публічно і так далі, але ми бачимо, що на ці санкції наразі жорсткі не йдуть, тому що у Росатому є проекти з іншими третіми країнами. З такими, ну, був в Фінляндії проект, здається, там відмовилась Фінляндія, але є в Туреччині з будівництва атомної електростанції. І якщо накласти всі санкції на Росатом, ну, то Туреччина теж буде мати, напевно, щось проти цього, так? І невідомо, чи санкції проти Росатому напряму припинять будь-які терористичні загрози росіян на Запорізькій АЕС відразу. Так, заблокують їхні рахунки, заборонять їм будь-які проекти втілювати за кордоном, забанять, я думаю, що взагалі їхні керівники вже є невиїзні фактично з Росії, ще якісь санкції накладуть, тобто паралізують цю організацію, але це не завадить представникам Росатому їздити в Енергодар ніби з якимись інспекціями, далі там контролювати процеси, змушувати співробітників до якихось дій шкідливих, власне. Це все, абсолютно санкції на це ніяк не вплинуть. Тобто це на перспективу, щоб визнати Росатом організацію причетною до таких терористичних дій, фактично, в Енергодарі. Це треба робити, безумовно. А тут і зараз воно проблему не вирішить. Ну, і знову ж таки, мусимо наголосити, що Україна всіма способами, можливими і неможливими, намагається зараз запобігти, власне, тому великому теракту, тому що розумієш, це ж не тільки України стосується, це стосується всього світу, ну, принаймні, Європи так точно. І, наприклад, Володимир Зеленський постійно говорить про те, що потрібно направити туди МАГАТЕ, відбувається купа переговорів. Вчора, власне, у Львові був ГЦК ООН, теж про це говорили. І, за словами, власне, президента, зараз немає жодних перешкод для того, аби представники МАГАТЕ потрапили, власне, на цю станцію. Але наразі бачимо, є як є, і ніхто туди не їде. Я зацитую те, що Кремль передає з розмови Путіна з Макроном. Хто до нас щойно приєднався, то Макрон зателефонував після тримісячної перерви до Путіна, і причиною цього стала якраз ситуація в Енергодарі навколо АЕС. Нас більше 2000, до речі, друзі, тому багато хто приєднався щойно. Поставте лайки, вподобайки нашому відео. Дуже вам за це вдячні, і це важливо для того, щоб нас ставало більше в ефірі, і контент цей побачило якомога більше людей. Отож, от те, що прес-служба Кремля написала, ми ще чекаємо позицію французької сторони щодо цієї розмови, але поки що маємо лише Кремля позицію, тому, як то кажуть, уважно читаємо, розуміючи, що мається на увазі. Владимир Путин также напомнил о приглашении экспертов секретариата ООН и Международного комитета Красного Креста посетить следственный изолятор в Єленовці. Оце цинізм, звичайно. Тобто, знову запросив він Червоний Хрест і ООН до Оленівки. Не допускали раніше. Тобто, Червоний Хрест звітував, що їх не пускають туди. І так само ООН і Гутєреш казав, що от зараз Путін запрошує раптом. І крім того, щодо Енергодара, то теж обидва президенти, нібито пише прес-служба Кремля, відзначили важливість якнайшвидшого його відправлення на АЕС місії МАГАТЕ, яка могла би там оцінити реальну обстановку. З російського боку підтверджена готовність, значить, надати будь-яку сприяння, будь-яке сприяння МАГАТЕ, місії МАГАТЕ. Знову ж таки, абсолютно одне звучить в розмові, інше відбувається в реальності. Тобто, насправді, місія МАГАТЕ має заїхати з української території, підконтрольної українським збройним силам, туди в Енергодар, тобто це Запоріжжя, очевидно, через Васильівку. Росіяни, мабуть, пропонують якийсь інший шлях, щоб вони аж з Ростова десь там їхали і заїжджали з Росії. Це, знову ж таки, ті маніпуляції, якби вони хотіли, щоб дійсно місія МАГАТЕ туди потрапила, то це через Київ, Запоріжжя, найближчий шлях, нормальний шлях, найбільш цивілізований, який тільки можливий в умовах цієї війни. Але зараз побачимо, чи взагалі буде це втілено, чи це просто слова, поговорили по телефону з Макроном, і знову нічого не відбулося, і ніяких інспекторів не допустили. А зрештою, допустять їх туди, проведуть їм там екскурсію, поводять,
не знаю, в якому стані взагалі там персонал станції, що він може сказати під дулами автоматів, розповісти, що там насправді відбувається, бо є свідчення, що там просто людей б'ють, залякують, тиснуть на них, і навіть там були випадки загибелі. Водолаз один загинув, який працював із водою з охолоджувальних водойм, які, власне, використовуються в випадку там перегріву реактора і так далі. Там є технічні водойми, там загинула людина, були побиття працівників станції. От це все, ну, МАГАТЕ там фіксує, звітує, що в них такі дані, інформація є, а вплинути на це ніяк не може. Це безсилля, воно, звичайно, воно дуже дратує нас всіх, тому що, ну, стільки сильних в нас урядів, стільки в нас, значить, організацій міжнародних, які би мали запобігати подібним ситуаціям, а ніхто нічого зробити не може. Ну, навіть доїхати наразі не можуть на Запорізьку станцію. Тобто, ну, констатуємо, так би мовити, ситуацію там. Друзі, але... дякую за лайки. Вже майже 500 лайків. Якщо їх буде 500, то уклінне спасибі. Ще трошки залишилося. Так, пише якийсь наш глядач-студент, що йому закривають рота в чаті. Не закривають нікому рота. Пишіть все, що може, все, що бажаєте за необхідне, але бажано, щоб це були по суті якісь питання, або ж ваші спостереження, коментарі щодо ситуації. Наша глядачка все-таки щастя є, подякувала, що ми, власне, з нею привіталися, і пише, українці вже загартовані Чорнобилем. Я думаю, що гартувати, ну, це не те слово загартовані. Ну, можна там холодом гартуватися, моржувати. Це одна історія. Радіація позитивно на наше здоров'я не впливає, наскільки мені відомо, навіть в малих дозах. Ізотопи там цезію чи інших важких металів, вони не додають нам здоров'я. Може, психологічно у нас інший бар'єр щодо радіаційних аварій. Ми розуміємо, що ми вижили після Чорнобиля, але так ще обставини склалися, що хмару понесло на північ, і, ну, відносно там до Білорусі, порівняно з Білорусю, у нас не були такі тяжкі наслідки. У нас теж є зона відчуження, є великі, ну, регіони, Рівненщина, Житомирщина, які постраждали від радіаційного забруднення. А що будуть робити ті ніжні європейці, запитує наша глядачка, якщо рашисти бахнуть? Та істерика в них буде, паніка. Вони от думали, що ця війна вже подалі, все стабілізувалося, далеко від них, вже всі почали заспокоюватися, і тут знову ця загроза. І сам Путін, сам Кремль влаштовує ці всі історії, щоб ще раз збурити світ, ще раз привернути увагу до подій в Україні. І от чисто так, якби з такого інформаційного боку, це можна використати на нашу користь, просто казати, дайте більше зброї, ми виженемо росіян з Енергодара, з Запорізької області, і там настане нарешті спокій, бо інакше не настане. Тут абсолютно точно так. Олександр Доманов запитує, вітання вашому каналу. Є питання, чи завдасть ЗСУ, чи завдадуть Збройні Сили України, чи наші диверсанти удару по Кримському мосту. Наскільки це реально? Ну, ми бачимо, що були заяви Подоляка про те, що міст в Криму, ми вже до Криму переходимо, якраз, я так розумію. Якраз, до гарячого сезону. Через це питання, так? Тобто ми бачимо, по-перше, системні удари по військових об'єктах в Криму. І очевидно, що ці удари будуть тривати і продовжуватися. Щодо, звичайно, всі почали питати, озвучувати це питання в коментарях, в ефірах, між собою, в соцмережах, чи Кримський міст є такою легальною ціллю, чи він є в потенційному списку для удару українських збройних сил. І ми маємо принаймні дві позиції наших представників влади, скажімо так. Це Олексій Данілов, секретар РНБО, який казав, що так, Кримський міст потенційно, якщо в нас будуть такі засоби і можливість, буде знищено. І Подоляк теж доволі нещодавно категорично і чітко висловився, що він має бути зруйнований, цей міст. Тому це питання часу і питання засобів, бо наразі те, що в Керчі вчора відбувалося, виглядає як якийсь пробний виліт або розвідувального дрона, або спроба просто ситуацію там якось дестабілізувати. Ми не знаємо, що саме це було. Ми знаємо, що лише працювала точно система протиповітряної оборони в Керчі, от де цей міст починається.
І ясно, що там дуже напружені окупанти. Вони цей міст, якщо він завалиться, якщо його обстріляють, якщо навіть одна ракета з Хаймарса дірку там проб'є, чи якийсь вибух станеться, це просто розрив задниці відбудеться в Кремлі всіх, в Шойгу, в Путіна. І ну ясно, що вже Крим тоді, туди абсолютно ніхто під цим мостом не поїде. Навіть якщо там один вибух станеться, не знаю, якийсь взрив-пакет вибухне, відбудеться такий теракт якийсь мінімальний в колонії, яка там стоїть в заторі. Ніхто більше тим мостом користуватися не буде. Росіяни перелякаються настільки, що ну, навіть думати покинуть їздити до Криму. І так вони всі дременули. Ми бачимо після ударів по Новофедорівці біля міста Саки по Джанкою тепер. Тобто це майське було біля Джанкою, де склади вибухнули, залізницю було пошкоджено, електропідстанцію. І біля Сімферополя гвардійське також це військова авіабаза була знищена. Ну, зараз з останніх таких влучних ударів, не з того, що вибухи було чутно, але ми не знаємо наслідків, це Бельбек. Бельбек – це теж важливий аеродром для росіян. Можемо показати, як згори виглядає, принаймні, частина це, цього аеродрому. Це просто фотографія зі супутника, так? Тобто, як воно було до вибухів. Тобто, зараз, очевидно, напевно, воно там зовсім виглядає інакше. Але, насправді, це такий досить важливий військовий аеродром для росіян, тому що тут дислокується 38 винищувачів. І, власне, там є дуже багато різних літаків. Але важливим моментом є те, що після реконструкції у 20-му році цей аеродром може приймати і стратегічні бомбардувальники. І, наприклад, це стосується літаків серії ТУ, і саме ці літаки, як кажуть наші ЗСУ, системно випускають ракети по Україні з території Чорного моря. Тобто, загалом експерти вказують, що... Їх поки що використовують в районі Каспійського моря, і там навіть теж до Чорного не долітають, але запускають їх з російської території на Криму. Потенційно вони можуть використовуватися із цього аеродрому, просто так близько не ризикують. Кажуть, що можуть долати експерти такі, там, ці крилаті ракети, здатні долати відстані до 5,5 тисяч кілометрів. Тобто... Ну, тому їх можна запускати із Каспійського моря. Так. Не обов'язково в Крим ці там, Ту-59, здається, там є дві моделі цих літаків, які використовуються. Туди їх аж переганяти, тому що вони цінні. Якщо в них потрапить українська ракета або їх накриють на аеродромі, це буде значна втрата. Втрати і так значні в росіян. От сьогодні з'явилися дописи з посиланням на західні розвідки. Там знову якась була закрита прес-конференція чи зустріч західної преси із представниками розвідок західних. І ось така журналістка Емма Барроус, яка була продюсеркою CNN російського їхнього бюро в Москві, тепер працює на іншому телеканалі ITN News. Вона була присутня на цій зустрічі і написала таке, що представники західних розвідок щойно розповіли репортерам деталі атаки на аеродром у Саках, це в Новофедорівці, в Криму. І, значить, за їхніми даними, більш ніж половина російського повітряно-морського флоту, бо там був полк морської авіації, це є гелікоптери і літаки, які використовувалися, можуть використовуватися для операцій над морем, це, наприклад, над Зміїним. Вони часто використовували і військові гелікоптери, і штурмовики, і винищувачі, коли ще за Зміїне йшла така боротьба в повітрі. Ну і так само можуть узбережжя обстрілювати, долітати аж до Одещини. Отже, більш ніж половина цього складу техніки на бортів цієї морської авіації, військових винищувачів, combat jets, вони пишуть, вона виведена з ладу внаслідок цієї атаки, тобто або згоріла, або пошкоджена, що не може літати. В російському командуванні зараз активно з'ясовують, хто ж винен у цьому розгромі, у цій катастрофі. Тобто, насправді, от удар по Новофедорівці, ну, ми це бачили, спостерігали, власне, кадри численні цих вибухів. Він був, справді, нищівним, потужним. Щодо Бельбека в нас таких зараз даних немає. Можливо, там, ну, вони кажуть, росіяни звітують, що збили там безпілотник український над Бельбеком. Може, це був розвідувальний, може, камікадзе безпілотник, але робоча версія щодо Джанкойського району і щодо Новофедорівки, це все ж таки диверсії, що це була закладена вибухівка, в
потрібних місцях, і воно дало такий ефект, що вибухнуло там все і згоріло все. Ну, до речі, навіть «Нью-Йорк Таймс», здається, писали, що, можливо, в Криму працюють якісь елітні спецпідрозділи українські. Тобто, загалом ми не можемо точно сказати. Тобто, знаєш, дуже часто звучить питання, чим б'ють, чим це ж вони нам вдалося вдарити по Криму. Неможливо сказати, чим. Ну, і, напевно, не потрібно казати, чим. Нікому не потрібно зараз це знати. Але будь-який експерт на стрімі вам скаже, що це можуть бути ракети Атанк МС, та ці керовані ракети, які поки що немає підтвердження, що нам їх надали до Хаймарсів, які там б'ють на 300 кілометрів. Що це можуть бути ракети, значить, повітряні, тобто на літаках підчеплені, повітря-земля, керовані, які там теж ніби з заходу нам надали. Нам надали насправді ракети ці ХАРМ, та, які є радіолокаційні, їх там декілька десятків, очевидно, дали. Тобто ясно, що не ці ракети були застосовані для ударів по Новофедорівці. Але я чув різноманітні версії. Тобто там і з літаків могли бити на 150 кілометрів, і, ну, абсолютно, і хаймарсами, і так далі. Ну, в теорії там, звичайно, що могли, але ознак того, що саме ракети були застосовані, ніхто не навів. І в тому числі західні медіа, чи там всякі аналітики, типу ЄСВ і інших, ніхто це, про це не писав. Жарт до теми, чому це не могла бути ракета, тому що, ну, от українці вже добре знають, що таке крилата ракета. І поки вона долетить до Тернополя, то її сфотографують в Києві, потім в Житомирі, потім у Хмельницькому. І тоді вже всі будуть знати, як вона виглядає, потім її ППО успішно зіб'є, але всі от бачили цю ракету. Я впевнений, що та, з такою залюдненістю тих пляжів на Ковасаків, хтось би ту ракету побачив і сфотографував, напевно, що обійшлось без ракет. В цьому випадку, але те, що в Криму дійсно діють українські, не знаю, розвідники, спецпризначенці, диверсанти, можна по-різному називати, це теж дуже важливе досягнення, що там є українська агентурна мережа, і що вдається знаходити ті можливості проникнути на такі стратегічні бази і їх підірвати зсередини. А ми можемо показати, скільки ще аеродромів там от, в Криму речі залишилося, бо це Саки, Бельбек, це не єдині, звичайно. От російські видання, здається, що Дощ таку здається, підготував мапу. І ось тут є Багєрово, це біля Керчі, є Кіровський, є Карагоз, Совєтський, навіть назву чи вони повернули, чи не змінювали, Октябрьське, так, це, власне, неподалік Сімферополя, на північ. Там в Гвардійському вже бачимо погасло, знищили авіабазу. І також є от Бельбек, Херсонес біля Севастополя, Донузлав, Євпаторія. Ще вистачає, насправді, і от на західному березі Криму цих баз, і на півночі. Але тобто загалом, ніби, дуже багато з цих баз, здається, 13 аеродромів уже не використовуються взагалі, а от тобто ключовими... Це потенційні, так, які можуть використовуватися. А ключовими є саме, власне, у місті Саки, ми вже знаємо, що там сталося, і, власне, аеродром Бельбек, про який ми вам те щойно розповідали, показувала вам фото, в якій теж, очевидно, щось чи прилетіло, ну, сталося бавовно, теж щось там біля самого Джанкоя є аеродром, де вертолітний полк, гелікоптери російські базуються, але теж кажуть, що чи частково, чи не використовується цей аеродром повною мірою. Ну, наразі його не обстрілювали. За 20 кілометрів від цього аеродрому були удари в Джанкойському районі. Ну, що ми можемо сказати? Те, що по Криму є такі системні удари, це дуже добре. Це свідчить просто про психологічний теж перелам цій війні. Раніше, ми ж знаємо, пам'ятаємо, що російське командування і політичні ці всі клоуни, їхні типу Медведєва, категорично заявляли, що по Криму неможливо жодних ударів українцям завдати, що він такий захищений зі всіх боків. І ППО в кожній хаті. Як тільки щось долетить, настане відразу судний день. Значить, ответні дії, вони будуть просто страшними і колосальними. Виявилося, що це все була, знову ж таки, поведінка хулігана, який залякує, який намагається вдати з себе того, ким він не є. І особливо, чим відповісти, в росіян зараз немає плану, немає жодних заходів, дій щодо цього. Відповіді нема.
А тобто ми б'ємо вже не по першому об'єкту, а по три вже принаймні були успішно уражені, і вчора щось відбувалося. Очевидно, що ці акції будуть продовжуватися. Відповіді нема, і навіть кажуть, що Медведєв цей свій твіт про судний день сховав чи витер, тобто зникли ці його погрози. От, бо він виглядає тепер просто зовсім клоуном, ніхто, очевидно, всерйоз його слова не сприймає. Натомість, що ми бачимо зараз, що відбувається у Криму після того, коли почалася там бавовна? Перше, ми бачимо, як масово росіяни, так, вони просто покидають Крим. Я думаю, що всі бачили це відео вірусне абсолютно в Ютубі, і в Тіктоці, і в Інстаграмі, і в Фейсбуці. Як хорошо було в Криму, ми здесь як дома, щось там жили. Дивилися пародії цілі це на це. Це просто так. Мем, це дуже класно. Так душевно в Алушті, так душевно. На домашньому. Ну, от так, тепер вони звідти йдуть геть. Ну і крім того, крім звичайних росіян, так, людей, які там жили, дуже круто показує знову ж таки усе про російське командування і про те, про кого вони дбають у першу чергу. Це історія про те, як наші розвідники джерела 24 каналу розповіли про те, що Кримський міст перекрили на одну із ночей для того, щоб елітка змогла встигнути вислизнути з Криму, і більше там ніякі ні хаймарси, ні партизани, ніхто їх не дістали. І, зокрема, це стосувалося власне прем'єра Аксьонова і спікера парламенту Костянтинова, які просто змогли вибратися з Криму, вони забрали свої родини, спакували свої речі. У ту ніч вони спалили всі важливі документи, і зараз, за даними розвідки, вони перебувають у Ростові. Тобто, отака от ситуація, і взагалі, нібито кажуть, що для ЗМІ буде створена інша картинка, нібито насправді Аксьонов там. Вже, до речі, пропагандистські ЗМІ після повідомлення 24 каналу почали активно використовувати цю тезу, що ні, ми тут, на місці, от будемо зараз знімати вам відео, робити фотографії. Тобто, якщо пропагандисти настільки активно реагують на якісь інформацію наших розвідників, це означає, що ми точно на правильному шляху, і от ми точно знаємо про те, де ж насправді перебувають всі ці тимчасові очільники Криму. Тому, як бачимо, наразі все, що відбувається після бавовни, це просто втечі, масові істерики, і, як бачимо, ніякого судного дня для нас не відбулося. Ну, не відбулося, але те, що росіяни щось можуть готувати от в ці дні, ми вже про атомну електростанцію говорили, і можуть бути і ракетні удари, то, власне, вони і відбуваються. В Харкові кількість жертв від обстрілів зросла до 21 особи, 21 людина загинула внаслідок цих обстрілів гуртожитків, і ще цієї ночі знову обстріли були, і теж там є загибла жінка, яка була вахтеркою одного з університетів місцевих, б'ють по навчальних закладах також, і ну, бачимо, що просто кошмарять, от таким чином залякують українців, намагаються цей больовий поріг підняти так, щоб суспільство не витримало. От це тактика, це відповідь росіян. Тобто це вони, ну, нічого нового, в принципі, це очікувано. Але те, що концентрують вони велику кількість ракет зараз, ті С-300, С-400 в Білорусі, біля Гомеля на цьому аеродромі, це правда. І ми, в принципі, не виключаємо, розуміємо, що це загроза масштабних, масованих ракетних ударів. Це вже просто, воно вже підсвідомо, це ядерне крутиться. Ракетних ударів вона зберігається і може бути от вівторок, середа, досить складні дні, День Незалежності, перед тим День Прапора, національні державні свята в Україні. І це можуть бути дійсно непрості дні в цьому сенсі. От ракетні обстріли – це та можливість, яка поки що, на жаль, зберігається. В нас пише Богдан Олексишин, наш глядач, догадайтесь, куди зараз дивиться супутник Притули. Ну так, цей знаменитий супутник, який всі обговорюють. Наша глядачка Олена теж запитувала, чи Скабєєва вже відреагувала на цю покупку, на цю новину про те, що велику цю частину, скільки там, 600 мільйонів гривень, так? Власне, зібрали і Байрактари безкоштовно нам передали, а придбано супутник і високороздільні, високоякісні знімки більш як на рік, які можуть кожні декілька годин, власне, фіксувати переміщення російських сил, позицій. Це важливо.
Чому цей супутник в будь-яку погоду працює, навіть через захисні сітки там може просвічувати і реальні обриси об'єктів передавати. Ну, дійсно дуже крута річ. Ми сподіваємося, що буде дійсно від неї максимальний ефект і що можна буде дійсно коригувати, спрямовувати удари тих же хаймарсів, авіації нашої, інших ракетних систем по росіянах і артилерії нашої максимально ефективно. Думаю, що дійсно з цим, власне, прицілом, з цією метою цей супутник і придбали. І я поки що не бачив реакції росіян настільки істерично, як це було на Хаймарси, як вони реагували. Найбільше реагували на Хаймарси. Це був якийсь апогей просто. Так, це для них було просто, коли вони розуміли, що це може бути перелам війні, так воно і сталося. Зараз фактично ми фіксуємо такі, майже вже півроку минуло від початку цього вторгнення, от наступного тижня буде рівно півроку, 25 чи скільки там тижнів, і ми бачимо, що загалом війна, ну, якого характеру набрала. Дійсно, на Донеччині дуже гарячий фронт ще зберігається. Це Бахмутівський напрямок, це район біля Авдіївки, біля Донецька, Вугледар. От, але знову ж таки, ну, кажуть, відзначають військові, що якщо навіть порівняти декілька місяців тому інтенсивність обстрілів і боїв і ті ділянки, які росіяни артилерію закривали і зараз, то все-таки це набагато порядків, значно-значно менша потужність обстрілів, але на локальних частинах, ділянках складна ситуація. От, ну, вони намагаються, власне, там біля Донецька розвинути якийсь успіх, але не мають цього успіху вже багато тижнів. Ми говоримо про те, що бої точаться в районі Бахмута. Там справді дуже складні бої. Напрямок. Складні бої, важко. От, але тримаємось за рахунок резервів наших, за рахунок нашої піхоти, їм низький уклін нашим хлопцям, тому що дійсно піхота тримає позиції, за рахунок точних ударів нашої артилерії, яка нищить ці російські склади і логістику російської, командні пункти. Взагалі сьогодні 400 в статистиці нашого Генштабу, ще 400 знищених окупантів 400, за добу, тобто це явно накрило якусь казарму або місце розташування, і 69 одиниць автотехніки, тобто знову ж таки, або якийсь був автопарк, та, або колону накрили, базу якусь військову, тобто це завдяки таким точним ударам нашої арти, наших ракетних систем, на півдні авіація активно працює, ми стримуємо ворога. Але водночас ми розуміємо, що план окупувати південь України, провести там референдуми, він зривається. Запоріжжя неможливо росіянам взяти. Херсон тримається на кількох ниточках буквально, і там ситуація може на найближчі тижні змінюватися дуже динамічно, на що ми всі сподіваємося. І загалом ми розуміємо, що от те, що тікають Аксьонов, там Константинов з Криму, те, що втік Сальдо з Херсона, воно свідчить про те, що окупантам там на півдні дуже-дуже непевно. Вони не розуміють, чи втримається там окупаційна російська армія, не впевнені в цьому. І тут вже не про референдуми йдеться, тому що навіть, ну, ми бачимо, що зупинилася підготовка до тих псевдореферендумів на Херсонщині, як мінімум, і вже менше місяця залишається. Так виглядає, вже пішли такі чутки, там зливи різноманітні в оточенні Кремля, що будуть переносити дату того псевдореферендуму, а це день виборів в Росії. Ну, в Росії виборів не буває, але є імітація виборів, а тут так само імітація референдуму мала відбутися 11 вересня, в той самий день. І цього не буде, так виглядає, тобто навіть малювати нічого і вдавати на камери пропагандистів вони не будуть, будуть переносити дату. Друзі, нас більше як 2000-2200, всім дуже вдячні, хто дивиться, і всім дуже вдячні, хто поставив лайки, вподобайки, їх майже 600. Хочеться ще більше, хочеться 1000. Будь ласка, ставте оці значки під відео. Ми дуже це цінуємо, і це дуже потрібно, щоб просувати наш контент. Пише, очевидно, з Білорусі наш глядач Андрій Заступник. О, кільки целяв, скільки цілей в Криму, це коли ми аеродроми показували, де ж стільки ракет взяти, де взяти стільки ракет.
Ну, от це питання. У нас таке враження, поки що цих атамсів немає, і ми дуже хочемо, щоб вони з'явилися поки що. Ну, і тут питання, власне, яким способом Кримський міст підірвати. Супутник вже маємо, щоб розгледіти, куди там краще вдарити. Але от потрібні засоби мати, які ефективно цей міст знищать. Тому наша відповідь на це питання, ми впевнені, що міст буде знищено, бо ну, не двозначні заяви про це з'являються в українського політичного керівництва. Так, ви теж думаєте, питає Василь фон Шпира, що визволення Херсону і всього правого берега стане початком російського перевороту і смерті Путіна? Я би сказав так, що ми на тому етапі війни, зараз, коли півроку вже от минає от-от від цього великого вторгнення, великої війни, як називають, коли ми можемо дійсно словами Черчилля констатувати, що ну це ще не кінець далеко війни, навіть не початок кінця, але це кінець початку. Це точно та точка, де вже навіть на низовому рівні і на рівні офіцерів російських, і вже в Кремлі починає доходити, що план цей провалено, початковий план, і навіть план Б і С, вони провалені абсолютно щодо війни в Україні. І от усвідомлення того, що кінець наближається, воно десь настає. Тобто це справді кінець початку того задуму, як собі Путін уявляв зжерти Україну і підкорити, поставити на коліна весь західний світ. Тому те, що ніби так виглядає з усіх передумов, що визволення нашого півдня почнеться саме з Херсону і з правобережжя, це логічно, те, що мости ми постійно обстрілюємо, знову в Новій Каховці, до речі, так, був удар по мосту, то ясно, що почнеться звідти. А який буде цей ефект мати вже в оточенні там Путіна, Кремля, це вже якби питання ну з розряду гіпотез. Тому що поки що ми бачимо, що ніби вони намагаються триматися навколо Путіна, не розбігатись нікуди, вони всі сковані страхом в першу чергу, там садять тих, хто дав слабину, так би мовити. І тому наразі, коли воно все почне сипатися, це, звичайно, питання нашого тиску, наших успіхів на фронті. Ясно, що втрата Херсона буде грандіозним ударом для Росії, для режиму Путіна, для армії їхньої. Це буде зрозуміло, що вони програють, програють катастрофічно. Після того, як вони втекли з півночі України, були змушені тікати, бо зрозуміли, що це надзавдання, яке просто виснажить їхні сили і перекинули на схід, то тепер доходить вже, що і на півдні вони собі ради не дадуть. До речі, з'являються численні свідчення з тієї бригади, 64-ї бригади російської мотопіхотної, яка здійснювала звірства на Київщині. Ми з Настою говорили в ефірі з журналісткою видання «Важної історії», яка записала зізнання цього російського окупанта єфрейтора Фролкіна з цієї бригади. Він вже покинув армію російську, знайшов можливість перед дислокацією з півночі на схід України, бо їх ж перекинули цю бригаду спочатку на схід воювати, потім з-під Києва. Тепер вже на Херсон перекинули. От він написав рапорт про звільнення і почав на камеру роздавати свідчення, що він навіть застрелив місцевого мешканця в селі Андріївка на Київщині, сказав, що йому це наказав підполковник, заступник командира дивізії, зараз є прокурат його прізвище, Андрій Прокурат, ну, тобто здав там фактично всіх офіцерів. З'явилося після цього розслідування, яке опублікували ці журналісти, з'явилося дуже багато охочих розказати на умовах анонімності, що в тій бригаді відбувається. Це 64-та бригада, якій Путін надав звання гвардійської, нагородив їх за звірства в Бучі, нагородив їхнього цього полковника Азадбека Омурбекова зіркою Героя Росії. Це уродженець Узбекистану, але от росіянин, російський окупант і просто виродок цей полковник. І от, власне, розказував і цей Фролкін, що той Омурбеков ніякий не герой, як в підвалі відсиджувався весь той час, поки вони на Київщині були. І загалом, що там абсолютно паршива офіцерня, яка кидає як м'ясо, всіх цих солдат, і нижчий офіцерський і сержантський склад в гущу бою, і що з його батальйону залишилось там всього 50 осіб. Було 300, і загалом 50, і загалом з тої бригади
бригади. Таке враження, що там теж залишилося чи не половина, якщо не менше, боєздатних окупантів. І загалом те, що журналістам повідомили, що до 700 вже доходить кількість охочих написати рапорти на звільнення, але їм ці рапорти не приймають, не підписують, всіляко гасять ситуацію. Типова ситуація для російського командування, так? Тобто завжди російський солдат – це останнє, про що подумає командування, так? І навіть, наприклад, раніше ми вам розповідали про те, що коли їм обіцяли відпустки, виплати, нічого не дають, ні відпусток, ні виплати, а от були вже зафіксовані випадки, коли людей просто вже під час того, коли почалися новини про контрнаступ ЗСУ, ймовірний, людей активно почали повертати назад на лінію фронту, тому час не відпочивати, а час, власне, помирати. Це вже третій напрямок, де ця бригада ніби воює, крім Київщини, де їх серйозно покромсали, вони вийшли. Ну, тобто вони насправді там вже сиділи в Бучі, в Андріївці, в відносному тилу, не брала ще в таких активних боях ця бригада участь тоді, а вже на сході, справді, там в них були значні втрати, і навіть були такі версії, що цю бригаду кидають спеціально в пекло бойових дій, щоб від неї нічого не залишилося, щоб не було свідків тих, хто брав участь в злочинах на Київщині. Такі оцінки звучали, але бачимо, що такі як Фролкін вижили, і там є ще багато кількість, велика кількість охочих говорити, розказувати, що вони чинили, що там відбувалося на Київщині. І зараз вони просто хочуть врятувати свої задниці. І щоб їх під Херсоном вже до кінця не домолотили на фронтах, і вони всі хочуть писати рапорти, власне, про звільнення зі служби. Там є такі, навіть в якого в червні, в травні закінчився контракт, їх далі тримають, не відпускають в Росію, вони далі просто на фронтах сидять і їх нікуди не випускають. Тому намір знищити навіть цю бригаду, добити її до коліна, до кінця, з боку російського командування він десь щитується, тому що наскільки боєздатною цей підрозділ може бути, це питання риторичне після всього того от маршруту, який вони пройшли фронтами України. Так, і, власне, до речі, у нас є ще одна тема сьогодні, яку, напевно, нам дуже важливо висвітлити, тому що вона, знову ж таки, стосується наших азовців, знову ж таки, стосується того, що знову орки вигадали з... просто жахливу річ зробити на наш День Незалежності. Отже, наша розвідка дізналася про всі деталі, і, зокрема, про те, що окупанти планують теракт під час судилища в Маріуполі. В нас є фотографії цих кліток, можемо зараз знову вам їх показати. Зараз загарбники нібито терміново переобладнують для такого судилища філармонію в Маріуполі, яка ще вціліла, і, власне, на сцену закладу, як ви бачите на фотографіях, монтують оці залізні клітки, в яких будуть утримати українських захисників. Скажемо, що вже раніше про ці клітки говорили і в Маріупольській міській раді, цього разу про це повідомляють наші розвідники. І для того, щоб все це виглядало так легітимно і, як вони люблять, суперпропагандистське, окупанти готують спеціально навчених свідків і завозять навіть російських пропагандистів вже до Маріуполя, і активно триває оця підготовка. І, власне, наші розвідники переконують, що одним із сценаріїв, підкреслюємо, це один із сценаріїв, так, може бути те, що росіяни вдарять по приміщенню ракетою точково, і, власне, якщо це станеться, вони традиційно спробують перекласти всю провину на Збройні сили України. Тобто повтор ситуації з Оленівкою, вони собі планують такий сценарій. Ну, це все виглядає просто на якесь навіть не середньовічне звірство. Ну, чесно кажучи, я не знаю, в якій ще державі, там якісь, не знаю, можливо, ці терористичні псевдодержави на території Іраку, Леванту, ці всі ІДІЛ могли таке до чогось подібного додуматися. Воно виглядає все, ну, тобто Росія себе повністю опускає на рівень кінчених якихось терористів і виродків, варварів, використовуючи публічно такий формат. Вони це називають повторенням Нюрнберзького трибуналу, хоча то пам'ятаємо, що той трибунал, він був абсолютно залученням всіх союзників, прокурорів, вивчали якісь докази і судили там справді злочинців. А це буде такий, ну, якесь показове судилище, вистава, знову ж таки, для російської пропаганди, для внутрішнього вжитку, для того, щоб знову плавити мозок населенню російському, тому що для всіх інших у світі очевидно, що ця картинка, яку вони створюють, просто крім відрази жаху і огиди,
і обурення нічого іншого викликати не може. Тому тут дійсно наперед важливо озвучити навіть найтяжчі, найгірші сценарії, які росіяни, до яких росіяни можуть вдатися, в тому числі обстріл ракетами цієї філармонії, щоб це можливо відвернути. Так само, як в випадку з АЕС, ми діємо, і наша ша розвідка, і світова там преса, всі, хто чий голос має значення, вони озвучують ці сценарії не для того, щоб нас всіх залякувати, там наводити паніку, а щоб відвернути це, тому що ясно, що росіяни можуть вдатися і до такого. В нас також є позитивна новина про те, що один із найбільш упізнаваних азовців живий в полоні. Йдеться про Ореста Козацького. Про його позивний Орест, але звати азовця, власне, Дмитро. Дмитро Козацький, як відомий як Орест. І це... бачимо зараз його фотографію. Ви точно бачили автор, цю фотографію. Автор від знаменитого фото з світлом на Азовсталі, промінь світла, який освітлює українського бійця, захисника. І там ще дуже багато фото Дмитра Козацького. Вони були опубліковані і нагороджені там світовими відзнаками. Також от Дмитро потрапив у полон, і до останнього часу не було зрозуміло, що з ним, де він, ми так і не знаємо. Приблизно місяць тому у нас було інтерв'ю з сестрою Ореста, з Дарією, і от вчора вона нам, нашим журналістам, написала про те, що ура, Орест вийшов на зв'язок. Тобто це було настільки якийсь такий щемливий, приємний момент, тому що це була справді новина, яка зробила день не лише нашої редакції, так, а загалом, напевно, день всіх українців, тому що всі почали радіти тому, що все ж таки Орест живий. Тобто так, і він вийшов на зв'язок, він, здається, зараз він перебуває в окупованому Донецьку. Точно невідомо нічого про те, що як саме, де саме, що відбувається, тому що він розмовляв з Дарією буквально декілька секунд. Сказали, що ця розмова була дуже емоційною, вони розплакали, звісно, тому що дуже давно не чулися. І також Орест зміг перетелефонувати ще до мами і сказати теж їй декілька слів. Ну і звісно, що ця розмова, мусимо розуміти, відбувалася під пильним оком там ФСБшників чи спецпризначенців російських, так? Але те, що Дмитро Козацький живий, і це вже гріє наші серця, і сподіваємося, що найближчим часом він повернеться додому. Ну і загалом віримо, що азовців вдасться звільнити, хоча очевидно, що росіяни докладуть всіх зусиль, щоб їх не віддавати, щоб максимально затягувати обмін, і хочеться просто відвернути найгірше, щоб не повторювалися такі більше жахливі злочини, як в Оленівці. От в це будемо вірити і на це сподіватися, і загалом пильно стежити наступного тижня за тими провокаціями, які росіяни готують, і в Маріуполі, і що відбувається в Енергодарі, так само щодня має бути під нашим пильним наглядом. Тримаємо руку на пульсі. Всім, друзі, дякуємо, хто дивився, хто коментував. Перепрошую, на чиї питання ще не встигли відповісти. Бачимо, що дуже багато коментарів. Тут є, власне, також Майя Ярмоленко, наприклад, написала про те, що ЗАЕС – це дуже болюча тема для мене персонально, тому що Чорнобильська катастрофа сталася на ювілей мого весілля, а через 15 днів мій чоловік був мобілізований працювати на деактивації наслідків тієї аварії на Чорнобильській атомній станції. Справді, та катастрофа для багатьох українців – це шрам на серці, і не хочеться, щоб, звичайно, повторювалися подібні події вже тепер, от через війну, через от російський абсолютно цей бездумний, безглуздий тероризм, який вони намагаються розповсюджувати і залякувати весь світ. Друзі, ще раз дякуємо за всі ваші коментарі, за вподобайки, їх більше 700, і до 1000 там зовсім мало залишилось. Хто ще не поставив лайк, поставте його, будь ласка, наприкінці нашого стріму. Ми з Настею дуже дякуємо вам. І вівторок побачимося обов'язково на стрімі о 6, як це традиційно у нас заплановано. Всім па-па!